Про воєнні злочини будемо говорити далі. Воєнні злочини Російської Федерації на території України із Володимиром Арешонковим, член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. З нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Володимире. Вітаю усіх і бажаю спокійного вечора. Навзаєм, пане Володимире, якщо ми говоримо про всі ці безпрецедентні випадки власне російських атак по території України, по фактично знищенню цивільної інфраструктури громадян України, тут би хотілося б розпитати про переслідування так за воєнні злочини і злочини проти миру і людяності в Україні. Зокрема, такий проєкт готує болгарська влада так до кримінального кодексу своєї країни. Хотілося б вас розпитати, чи багато зараз країн погоджується переслідувати російських воєнних злочинців, і як саме це відбувається зараз на території України? Як ми боремося із воєнними злочинцями? Це фактично тільки фіксація цих злочинів і збір доказів, чи є продовження цього всього? Добре, ви згадали про Болгарію. Я хочу сьогодні сказати, що абсолютно логічне і правильне рішення прийнято урядом болгарським, правоохоронцями. Вони долучились до низки країн, сьогодні біля 40 країн світу, Європи, Сполучені Штати Америки, якраз займаються питаннями дослідження, збором доказової бази, які стосуються воєнних злочинів, злочини проти людяності, питання агресії Російської Федерації. Цілий блок питань, які сьогодні досліджуються, збираються докази. Ще раз кажу, майже 40 країн. Болгарія приєдналась і, ще раз кажу, ми вітаємо їх, тому що це логічно. В Болгарії сьогодні біля 100 тисяч наших біженців. В Україні десь біля 200 тисяч до війни була дуже велика болгарська діаспора. І безперечно вони проживали і проживають на тих територіях, які зазнали агресії або близько зовсім. І зрозуміло, що проти українців болгарського походження теж чинялись такі злочини. Тому Болгарія досліджує. Сьогодні ми вже маємо приклади того, що в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині, в країнах Балтії готові до розгляду в судах кримінальні провадження стосовно фактів агресії Російської Федерації на території України проти громадян цих країн. Сьогодні в Сполучених Штатах досліджується питання злочинів проти американців. І в Німеччині аналогічно. Тому, ще раз кажу, робота така проводиться в багатьох країнах. Всі ці матеріали дуже якісно, ретельно збираються. І це буде доказова база для розгляду в міжнародному трибуналі. Суді, на який ми дуже розраховуємо, міжнародний суд, який буде розглядати сам факт агресії Російської Федерації проти України, воєнні злочини, це злочини проти людяності, тортури, знущання над нашими громадянами, знищення українського майна, майна наших комунальних, державних підприємств і так далі, депортація наших громадян, в тому числі дітей. І ви знаєте, що вже по таким фактам не просто розслідування проведено, вже є вироки, і сьогодні Путіну винесений вирок практично міжнародним судом кримінальним, і він уже сьогодні підлягає арешту і розгляду в суді. Але зрозуміло, що це все не так просто. Матеріали повинні бути надзвичайно якісні, тому що ми нещодавно мали приклад того, як в міжнародному суді Організації Об'єднаних Націй розглядалось ряд кримінальних справ, які Україна розпочала ще в 15-16 роках. Зараз тільки дійшло до їх розгляду. І, на жаль, не всі вироки були якби на користь напряму України. Тому це ще раз говорить про те, що ми безперечно хотіли б, щоб якомога швидше вся ця доказова база, яка збирається представниками різних країн, а хочу ще нагадати, що з липня
минулого року в Газі запрацював міжнародний центр з переслідування злочинів проти України, де збираються з різних країн докази оцих злочинів. І ще раз підкреслю, ми б хотіли, щоб це було якомога швидше, щоб покарання отримали ті злочинці, військові агресори, які знаходилися і знаходяться на нашій території, вбивають наших мирних громадян, військових. Але, ще раз підкреслюю, не все так швидко відбувається, як би нам хотілося. Як відомо, за класиком, да, є злочини покарання. Будемо сподіватися, що злочинці будуть покарані. Але давайте просто не так вже багато і часу, все ж таки, від законотворчої діяльності болгар, скажімо, до наших законодавців. Є ж законопроект, що теж дуже важлива тема для українців, законопроект щодо права на цивільну вогнепальну зброю. От врешті, яка його доля, чи готовий він до другого читання, і яких доопрацювань між цими читаннями зазнав? Практично законопроект готовий до розгляду в сесійній залі в другому читанні. Єдина залишилась норма, яка сьогодні не узгоджена. Приблизно, я б давав шанси так, половина депутатів за неї, половина проти. Мова йде про право громадян на придбання, зберігання і, саме головне, носіння короткоствольної вогнепальної зброї. Мова йде про пістолети. Дозволити нашим громадянам їх купувати вільно, з ними ходити. Да, безперечно, з метою захисту себе, своєї родини, своєї домівки. Але ще раз кажу, по цій нормі поки що узгодженості немає. Дуже сподіваюся, що ми досягнемо домовленості і розраховую, що в найближчий місяць законопроект має попасти до сесійної зали. На рівні, скажімо так, Кабміну і профільного міністерства, завжди МВС, в принципі, виступало проти такого дозволу і легалізації зброї, зокрема вогнепальної, короткоствола. От щодо парламентарів, а хто за, хто супротиться, чи можете ви про це розповісти? Справа в тому, що немає, наприклад, щоб якісь окремі політичні фракції чи групи в повному складі, скажімо, виступали проти чи за. Повірте, в будь-якій фракції є люди, які оцінюють ситуацію таким чином, що ще не на часі введення оцього дозволу носити пістолети, посилаються на криміногенну обстановку, на те, що достатньо велика кількість незаконної, незареєстрованої зброї на руках, особливо те, що стосується закінчення, скажімо, війни, воєнного стану, дай Бог, щоб це було якомога швидше. Але чи готова сьогодні система правоохоронна провести перереєстрацію цієї зброї і таке інше? Багато цих питань, вони будуть якраз врегульовані цим законопроектом. Мені щось підказує, що все ж ми погодимося з тим, щоб дозволити громадянам мати короткоствольну зброю. Єдине, що, можливо, не зразу після війни, може пройде там якийсь період. Зараз пропонують через 5 років, але мені здається, це багато. Тому цей період буде зменшений, але питання буде узгоджено. Врешті, обіг нелегальної зброї – це одна історія, а дозвіл на легалізацію – це зовсім інша. Є місячники там здачі зброї, тощо, є багато різних інструментарів. Було би бажання, можна це все вирішити на рівні там парламентарів і законодавчих ініціатив. Дякую вам за долучення. Володимир Арешонков, член Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності.